Маленька українка Софія народилася з синдромом Дауна, та від неї одразу відмовилися батьки. Перший рік свого життя вона провела у дитячому будинку, поки її не удочерила пара зі США. Сьогодні Софії Санчос 8 років, і вона справжня знаменитість. У новій родині у дівчинки з'явилися 3 братики, з наймолодшим із яких її єднає така ж особливість. Софійка стала відомою завдяки відеороликам у соцмережах, де вона говорить, що синдром Дауна не страшний. Її фотографії прикрашають обкладинки журналів, а вона з'являється на телешоу та на червоній доріжці в Голлівуді. Ми всі особливі, незалежно від того, скільки в нас хромосом.